Далі говоримо про волонтерство. З нами у студії Марина Байдюк, президентка благодійної організації United Help Ukraine. З початку повномасштабного вторгнення ця організація надіслала зі США до України допомоги на суму понад 64 мільйони доларів. Це і медичні товари, засоби тактичної медицини та гуманітарну допомогу. Цього року ця організація відзначає 10-річчя невтомної роботи. Пані Марина, вітаємо вас. Ну і хочу представити, чи вже легше набагато представляти нашого наступного гостя, також Тарас Тополя, соліст гурту «Антитіла». Він під час великого благодійного туру збирав кошти на медичні аптечки для наших військових. Дякуємо, що завітали. Пане Тарасе, давайте почнемо з вас. Завершився великий благодійний тур. В Палаці спорту символічно поставили таку фінальну крапку, фінальний акорд. Розкажіть, чи вдалося досягти мети зібрати от настільки аптечок, скільки планували? Так, у нас тур тривав більше 2 місяців. Це були Сполучені Штати Америки, Канади, країни Європи, Нова Зеландія, Австралія. Закінчився він у Палаці спорту. І вдалося спільно з фондом United Help Ukraine, в першу чергу завдяки небайдужим українцям по всьому світу і іноземцям, які прийшли на концерти, які робили донати, які брали участь в аукціоні, нам вдалося зібрати 640 тисяч доларів на 10 тисяч якісних аптечок. І ми можемо вважати, що на днях ми цей проект уже закриємо. Фінально на складах у фонду United Help Ukraine волонтери працюють ручками, впаковують ці аптечки. На днях вони всі будуть впаковані. І будемо робити передачу на підрозділи ГУР і на інші сили оборони. Якраз бачимо зараз кадри, так, поки ви говорили, так, з концертів благодійних, і також як аптечки збираючи. Тобто ці аптечки вже фізично є, да? Вони найближчі дні підійдуть? Все вже фізично є, і підсумки, і всі комплектуючі якісні. Все вже доплило, доїхало, волонтери збирають, і скоро це все буде передано. Клас. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, офіс в Києві, при тих вражаючих цифрах, які вже ми бачимо, 64 мільйони за 10 років, і от тільки один цей тур, майже, да, 640. Чим цей офіс допоможе? Ми відкриваємо представництво зараз в Україні. До того ми працювали з нашими партнерами. В нас велика мережа партнерів в Україні, які нам допомагали здійснити наші плани і просунути нашу місію допомоги українцям. Тепер в нас відкривається представництво, яке буде займатися більше навчальною діяльністю, освітньо-навчальна діяльність. Це буде реабілітаційний проєкт великий, який ми хочемо запустити в Україні, який буде мати декілька компонентів, включаючи ранню реабілітацію, коли військові тільки надходять до госпіталя, до шпиталю. Потім це буде і протезування. Ми зараз роздивляємося можливості співпраці з різними протезувальними центрами, як в Штатах, так тут в Україні. І далі це буде знов-таки реабілітація фізична, це і басейни, це інші різні методи реабілітації, включно з психологічною, і, звичайно, реінтеграція військових в суспільство. Це багатокомпонентний реабілітаційний проект, який ми тільки запускаємо, і будемо сподіватися, що він набере обороти. Так само ми будемо продовжувати надавати психологічну допомогу дітям, які постраждали від війни, їхнім батькам. І, звичайно, що зараз велика проблема у всіх нас буде в Україні – це військові, які повертаються з бойових дій, це ПТСР, це інші розлади психологічні, до яких нам треба дуже серйозно ставитися і продумувати програми реабілітації в цій сфері також. В нас запустився вже проект по навчанню. Я ж кажу, що це наше представництво буде суто займатися навчальними проектами. В нас вже запустився проект з школою тактичної медицини. Це міжнародний центр тактичної медицини, який існує тут в Києві ще з 22-го року. Ми фінансуємо зараз цей центр повністю і намагаємося зробити так, щоб це було масштабово, щоб військові, які йдуть, не тільки отримали ці аптечки, які ми з Тарасом збирали в турі, благодійному турі. А які військові отримають аптечки? Є конкретні бригади, я куди поїдуть? Так, буде передаватися 5 тисяч найближчим часом, буде передано на підрозділи ГУР і 5 тисяч на інші сили оборони. А чому хороша якісна аптечка зараз на вагу золота? І так, чому обрали просто саме це спрямування? Для ми знаємо, що на фронті зараз це важливий напрямок, тому що неякісні турнікети потрапляються навіть в аптечку. Справа в тому, що це не лише зараз, а починається з 14-го року. Для антитіл війна почалася з 14-го року, коли ми почали їздити на фронт і доставляти безпосередньо на нуль всі необхідні засоби
для підтримки наших сил оборони, наших бійців. Саме з того моменту постала величезна проблема в тому, що наша парадигма ведення бою, і особливо військова медицина, вона лежить в радянській старій площині. А на той момент лише починали переходити на стандарти ТІСІ-3, на стандарти НАТО, в тому числі в комплектації аптечок. І ми тоді, 14-й, 15-й, 16-й рік, возили дуже багато медицини на фронт і розуміли, як воно працює, для чого це працює, що це рятує життя. Я вам скажу, навіть з економічної точки зору, не кажу вже про моральну, там, загальноетичну, виховати бойову одиницю, бійця, фахівця, хорошого снайпера, чи хорошого артилериста, чи танкіста, вартує державі мільйонів гривень. І в кінці кінців він стікає кров'ю на полі бою через аптечку, якої нема, яка коштує умовних там 60, 70, 100 доларів навіть, там, розумієте? Тобто навіть з економічної точки зору це потрібно було. І от чому ми говоримо про, що це як золото, і чому антитіла вибрали аптечки? Тому що ми, коли пішли на фронт з першого дня широкомасштабної війни, ми пішли працювати парамедиками. Наше завдання було рятувати життя. І що таке аптечка? Що там всередині? Як це працює і чому це потрібно? Ми відчували, знали і бачили на своїй шкурі. У нас батальйон виконував бойові завдання в Києві, на Харківщині. І, на жаль, у нас є багато загиблих, на жаль, у нас є багато поранених. Зараз батальйон виконує свою функцію. І ми знаємо, що таке бій, що таке оборонна операція, що таке штурм, і наскільки важливо, щоб під рукою був цей турнікет, який може зупинити кровотечу, щоб боєць мав бандаж і вмів користуватися, щоб міг встромити назофарингеальну трубку, повітропровід в носа, і таке інше, і таке інше. Тому що це рятує життя, це повертає чогось, сина, батька, брата додому. В цьому є потреба. Звичайно, 10 тисяч – це крапля в морі в порівнянні з тим, в чому, яка є потреба, але ми акцентуємо на це увагу, плюс завдячуючи нашим друзям, партнерам в Сполучених Штатах, ми могли це робити все легально, відкрито. Вони збирали кошти на свої рахунки, їхні волонтери працювали разом з нами. І людям, які приходять, оцей меседж про те, що ти підтримуєш і ти робиш донат на те, що рятує життя, він пасує. Ті, хто приходить на концерти, вони з великою душею віддавали кошти за квитки, віддавали кошти на аукціоні для того, щоб врятувати чиєсь життя. Пані Марино, зараз в світі поширюють такий наратив втоми. Чи не втомилася українська діаспора в Америці і ті американські волонтери, політики які там займаються своїми справами? І оцей наратив, що трошки втомлюється, він зараз знаходить підґрунтя, і люди розчаровуються. Розкажіть, будь ласка, судячи по результатам вашої роботи, цього не дуже помітно. А ви відчуваєте ці речі? Я якраз хотіла сказати, що це питання, яке мені ставлять постійно, перебуваючи тут в Україні. Тому що це дуже важливо не тільки для українців, а для американців так само розуміти рівень підтримки американського суспільства понад усе. Зараз ми бачимо, що йдуть такі дуже цікаві, як так м'яко кажучи, політичні ігри в Конгресі. Але це, незважаючи на це, рівень підтримки американців лишається на досить високому рівні. І ми бачимо це по туру з Тарасом, з антитілами, що приходили на концерти не тільки українці, які поважають і люблять музику антитіл, але й американці. Вони приїздили з різних міст, тільки щоб послухати музику і долучитися до збору коштів. Це ми бачимо з 22-го року, звичайно, березень і квітень були шалені місяці, коли не тільки наша організація, а інші діаспорські організації отримували мільйони доларів на свої рахунки, які йшли від пересічних американців, корпорацій, бізнесів, фундацій. Звичайно, цей рівень порівняно з березнем 22-го року або квітнем впав, але він тримається на рівні. Тобто ми бачимо, що американці досі зацікавлені бачити Україну незалежною, демократичною країною, і вони роблять для цього все так само. Тобто зараз йде великий посил того, щоб переконати своїх, тобто американці, українці, громадяни Америки роблять все, щоб переконати своїх представників в Конгресі та Сенаті, щоб вони голосували за законопроект по підтримці України.
Це номер один стоїть завдання для всіх українців Америки, а так само для американців. Постійно йде робота. Кожен день Майк Джонсон отримує десятки або сотні телефонних дзвінків, листів. Не дайте забути. Не даємо забути не тільки від американців, знов-таки, а від українців. Мені здається, найважливіше, що зараз можна зробити, тому що ми знаємо завтра виступ Байдена, послухаємо, що він скаже. Я хочу додати, якщо можна, незважаючи на те, що, скажімо, є політичні певні процеси, які мені великою мірою зрозумілі, частково ні, наприклад, наскільки мені відомо, відмовилася дружина президента, перша леді Олена Зеленська, сидіти, виступити тлом на фоні Байдена, точніше, тлом виступу Байдена, тому що їй пропонували сідати... Поясніть, бо може не всі глядачі ще зранку побачили цю новину. Поруч дружини Навального, так? Поруч з дружиною Навального. Тобто треба трохи ще розуміти, що там в головах, там, да, і на який рівень. Тобто завтра в Конгресі захотіли посадити Олену Зеленську і дружину Навального поруч, щоб вони слухали Байдена. Прирівняти жертви, там, та? Тобто агресора і жертву, прирівняти, зрозуміло, що перша леді відмовилася. Тобто ми маємо розуміти, що є певні політичні процеси, і не завжди те, яких нам висвітлюють, є, як воно є насправді. Там, да? А іншої сторони є на загальнолюдському, просто вам приклад, Сан-Франциско, власник залу, в якому ми виступали, почувши, побачивши, як ми проводимо аукціони, просто-напросто вирішив не брати плату за зал і подвоїти всі кошти, які були зібрані. Таким чином ми зібрали 34 чи 36 тисяч доларів. Тобто він подвоїв всі донати, які були зроблені українцями. Це от люди... Тобто людина, яка не планувала, да, брати участь у цьому не планувала, він просто, він комерційно, в нього є зал, він його надав для виступу. Якраз хотіла питати, де найкрутіша діаспора Сан-Франциско ви виділили? Так, тому, ну, це до речі, концерт. Іноземець. Це там, це не українець був, це іноземець. І він, ну, мав заробити на концерті, але він почув, побачив, яка мета, і просто ще додав від себе більше 17 тисяч. Дякуємо, що завітали, часу вже немає. Дякую. Нам кажуть передаватися на новини Марина. На Соломії Вітвіцько. Марина Байдюк і Тарас Тополя були разом з нами в студії сьогодні. Ну, а ми з вами прощаємося. До наступного ефіру. Максим Сухенко, Ната Островська. До зустрічі.